запарюся. Ой, Вірвуся, запарюся. У далекім краї, у кривавім бої похмелюся. Гей, долиною, гей, широкою похмелюся. Гей, ой, то в лісі отзовись. Таке право дає вам стаття 60 Конституції. Пам'ятайте, за віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Переходьте на бік народу, відводьте своїх людей з берега. Чоловіка, якого він провіз пораненим прямісінько з лікарні. Телефони Луценка не відповідають. Його машина залишилась біля лікарні. У МВС попередньо стверджують, що працівники міліції Ігоря Луценка не затримували. Зо 5000 людей прийшли під стіни СБУ з вимогою повідомити про місце перебування активістів. Кажуть, Ігоря Луценка та Юрія Вербицького викрили невідомі в цивільному. Автомайдан влаштував полювання на тітушок. Їх ловлять на вулицях Києва і віддають загонам охорони Євромайдану. Кілька десятків уже доправили до будинку профспілок. Там їм влаштували допит на камеру та змусили привселюдно вибачитись. Розвідка Євромайдану нарахувала в Києві вже кілька сотень тітушок. Їх завдання, як дізналися активісти, влаштувати у столиці погроми.